І тим часом ми мчимо далі по нашій адженді і з величезною радістю, будь ласка, запрошую на нашу віртуальну сцену Тетяну Кобзар, Diversio, Founder and CEO, і поговоримо про те, how to build long-term partnership with clients in a changing world. Ну, а світ у нас дійсно змінний, ризиковий, ще world. Тому, Тетяна, будь ласка, сцена ваша. Привіт, дякую за інтродакшн. Рада бути з вами. Марина, дуже класна була презентація, дуже корисна. Я з трошки іншого боку підійду до питання бізнес-девелопменту. Марина дуже класно розповідала, як можна за допомогою AI залучати нових клієнтів. А я розкажу про те, як утримувати поточних, тому що це якби набагато простіше утримати поточного клієнта, ніж залучити нового. Тому давайте зараз я включу свою презентацію. Так, світ у нас справді зараз змінюється, тому що, мені здається, буде і є важливим наразі це вибудовувати стосунки. Давайте розкажу про себе трошки і чому я зараз хочу розповісти вам про свій підхід до клієнтів і про важливість, на мою думку, з клієнтами вибудовувати довгострокові стосунки. Я заснувала свою компанію у 2013 році. Працювала за цей час там вже більше 70 клієнтів. З них майже 100%, ну було парочку, звісно, випадків, коли, можливо, все було не на 100%, вони задоволені, але от 99% клієнтів задоволені співпрацею, повертаються до нас, приводять своїх друзів, рекомендують, тому я розумію, наскільки це важливо. Десь третина наших клієнтів, вони з нами, поточних клієнтів, з нами більше ніж 5 років, 3 з них більше 10 років. Я справді дуже люблю своїх клієнтів щиро, і я дуже сподіваюся, що за ці 45 хвилин я зможу трошки передати цього свого підходу до того, як сприймати клієнтів, як їх любити, як їх розуміти, і як будувати з ними і зростати разом з ними. Ем, Чому це важливо? І чому утримання поточних клієнтів це не менш важлива задача, ніж залучення нових? Тому що це така запорука стабільності в вашому бізнесі. От я хочу просто привести приклад з нашої історії, знову ж таки, про змінні часи. Після початку повномасштабного вторгнення я була впевнена, що все, це вже кінець всього. Я говорила своїм співробітникам: все, ну, типу, я буду платити зарплати, поки залишаться гроші на рахунках, але, ну, типу, готуємося до найгіршого, тому що, ну, все, просто весь світ, який ми знали, він там звернувся, клієнти теж в шоці, весь світ в шоці. Але 100% наших клієнтів, тобто абсолютно всі клієнти з нами залишилися. 2022 рік він насправді виявився для нас мабуть, вдалішим за весь час. Тобто ми зросли майже на 50% за цей час. Продовжили зростання в 23-му, утримали його в 24-му, незважаючи на кризу, на глобальні скорочення і на все інше. Тому, ну і це все завдяки саме нашим стосункам з нашими клієнтами. Що ми робили? Тобто, як ми цього досягли? Ми, по-перше, дуже гнучко підійшли до питання наших послуг, які ми даємо, до питання наших, що ми можемо, як ми можемо додаткову якусь цінність принести нашим клієнтам. Так само було зрозуміло, що, наприклад, стандартний наш бізнес-девелопмент, який ми робили до того, залучення нових клієнтів, що це взагалі воно зараз, там, от в перші місяці, в перші півроку навіть війни, це було взагалі, ну, не на часі. Я навіть собі не уявляла, як ми зараз будемо там з Києва щось намагатися продавати. І тому ми перекваліфікували, теж це було дуже вдале рішення. Ми перекваліфікували дуже сильно наших лід-генераторів, наших сейлів на допомогу в продажах нашим клієнтам. Це був теж такий досить незвичний підхід, але ми такі: от у нас є люди,
які вміють працювати, давайте ми вам налаштуємо секвенси, налаштуємо там LinkedIn, якісь кампанії, налаштуємо продажі і тому подібне. Це дуже спрацювало. Також ми дуже гнучко підходили з часом, за локацією, необхідною задачами, які ми виконуємо. Ну і звісно, як це last but not least, ми працювали дуже так плотненько всі разом, як команда також підстраховували один одного. Не було у нас цього, це не мої задачі, я не буду цього робити. Тобто дуже у нас там теж за 2 роки, з 22-23, у нас взагалі ми не звільнили жодну людину, і жодна людина від нас не пішла. Тобто у нас такий прямо дуже такий колектив сплотився також. Тобто тяжкі часи вони дають також і деякі мотиви для зростання також. Це потрібно тримати в голові. Моє правило, чому як мені здається, чому от клієнти з нами працюють, чому вони нас люблять і за нас тримаються, тому що ми справді от підходимо до них. Я розумію, що це звучить, можливо, трохи банально і, наче здається obvious, але я часто бачу, що люди не зовсім виконують. Це такий заповідь, що відноситися до клієнтів так, як ти б хотів, щоб відносилися до тебе. І насправді, і як би ти хотів, щоб клієнти відносилися, і як би ти хотів, щоб співробітники відносилися. Ми насправді поставити себе на місце клієнта не так важко, тому що ми також працюємо часто з якимись підрядниками в своєму бізнесі, ми працюємо в особистому житті з якимись провайдерами сервісу. І насправді от чесність, якась відкритість, повага і можливість покластися на людину чи на компанію – це дуже важливо. І також люди розуміють, люди пам'ятають те, як вони себе почували при роботі з вами. Тобто не конкретні там задачі, які ви зробили, архітектуру, яку ви задизайнили, навіть не результат роботи їх додатку там, чи їх продукту, а скоріше саме те, наскільки от їм було спокійно, комфортно з вами працювати. Тому що, наприклад, результат продукту і там успіх компанії, скоріше за все, вони все-таки будуть відносити до до своєї заслуги. Ну, і в принципі, так і є. Тобто не будемо в цьому сумніватися. І там, не знаю, дизайн, все інше, це, звісно, ви, але от ідея в тому, що от наскільки їм було комфортно з вами, настільки з великою ймовірністю вони до вас повернуться, вони до вас приведуть своїх друзів. Особливо, звісно, це в якісь тяжкі часи, як для нас, так і для них. Тому що клієнти зараз теж у них не найкращий час, теж дуже змінюються, особливо американські клієнти, вони взагалі якби скриплять. Тому їх розуміти і їм допомагати – це важливо. Фокусуватися на довгостроковому успіху клієнтів – це також дуже важливо, тому що насправді, якщо вони будуть розвиватися, вони будуть преуспівати, то і ви також. Тобто, чим більше їх бізнес буде зростати, тим більше буде зростати і ваш аккаунт, тому що вони будуть робити нові фічі, вони будуть збільшувати обороти. Часто буває таке, що ми або от зараз там заробимо, або вкладемося там, наприклад, з меншим якимось ретурном, але зробимо це для клієнта. Я завжди йду по другому шляху, знову ж таки, бо це і більш цінно клієнту, і більш стратегічно цінно для нас. Звісно, я не маю на увазі працювати там безкоштовно чи собі в збиток, але все одно тримати оцю ідею бізнесу клієнта, розуміти його, трошки дивитися більш широко на це питання, ніж там тільки якісь задачі там, чи девелопмент, який ми робимо, а думати от про бізнес в цілому, якщо є можливість розуміти, побачити їх якісь дані про їх юзерів, про їх там revenue stream, для того, щоб теж зрозуміти, що ми... Там розробка – це одна частина їх бізнесу, але для того, щоб могти витрачати гроші на розробку, вони мають бути у клієнта. І чим більше і вільніше ці гроші до них приходять, тим більше вони будуть willing to pay us.
Тому ми не робимо ніколи, ну, намагаємося принаймні не робити такий підхід, що окей, як скажеш, так ми і зробимо, не задумуючись такі, ну ок, нам там це не подобається, але хазяїн барін, як ти говориш, так ми і будемо робити. Ми завжди починаємо з питання чому, чому ми робимо цю фічу, чого ми намагаємося досягти, тому що воно нам дає і більше розуміння, і більше цього якогось поля для маневру в сенсі того, що, наприклад, якщо ми розуміємо, якої фінальної цілі намагається досягти клієнт, то, можливо, ми можемо і запропонувати більш якісь гнучкі чи прості рішення, які меншими, наприклад, затратами, чи більш як нам цікаво, наприклад, це зробити, дозволять досягнути йому більш ефективно фінальної мети. Ну і взагалі починати з why, чому або навіщо, це завжди гарна ідея. Я так само говорю і своїм сейлам завжди, коли вони виходять на пресейл, якісь дзвоники, про те, що ми не починаємо з питань, що ви хочете зробити, там розкажіть функціонал і все інше. А ми починаємо з питання, навіщо ви це хочете зробити, цей продукт. Тобто це завжди два варіанти: це або вирішення якоїсь проблеми, або досягнення якоїсь цілі. І тримаючи це в голові, ми вже і вибудовуємо подальшу комунікацію. І в такому ми випадку і також більше з клієнтом стаємо, як це, aligned. Не знаю українське слово. Важливо пам'ятати, що аккаунт-менеджмент – це важлива функція в компанії. Я знаю, що воно часто на це не вистачає часу, не вистачає ресурсу. Ми також, якби не вважаю, що ми абсолютно ідеально робимо аккаунт-менеджмент у нас, але про це дуже важливо пам'ятати. Знову ж таки, повертаючись до попередніх слайдів, утримання клієнта і апсел існуючим клієнтам – це набагато простіше, ніж залучення нових. І зростати з поточними клієнтами легше, ніж вибудовувати нові стосунки. Люди купляють у людей, це звісно, але вони і йдуть від людей також. Тобто купляють вони, скоріш за все, у вашого села або у вас, якщо ви продаєте, а йдуть, скоріше за все, від команди та від аккаунт-менеджера. Тому аккаунт-менеджер – це така більш складна, більш велика роль. Це про стосунки, це про вибудову цієї довіри, про адресування швидке якихось, які виникають там нюанси, чи відчути раніше, ніж клієнт прийде жалітися, і вирішувати проблеми клієнта. Це відчути, коли вже трошечки щось іде не так, і підкоригувати цей як це? Цей процес. Я рекомендую, щоб все-таки фаундер був аккаунт-менеджером для ключових клієнтів, яких, можливо, він привів, чи які приносять там велику частину прибутку компанії, тому що, ну, все одно в кінцевому ітозі фаундер, він є таким обличчям компанії. Уже якщо фаундер там щось пообіцяв, то у клієнта є явне відчуття, що це не пусті слова і воно буде зроблено. Також це знак як певної такої поваги, певного рівня цінності себе як клієнта, яке клієнт має, якщо сам фаундер з ним підтримує стосунки. Ну і до того ж, фаундеру також це, можливо, буде цікаво для подальшого зростання, для рекомендацій і для іншого. Я розумію, що це як це easier say than do, але ваші клієнти, вони вам мають подобатися. Тобто, якщо вони вам не подобаються, то, ну, можливо, і немає сенсу з ними працювати. Тут питання в тому, що якщо вони вам не подобаються, ви, скоріше за все, не до кінця їх розумієте. Тому що, ну, особливо, якщо ви працюєте з невеликими компаніями, там, стартап-фаундерами, вони можуть бути дивні, вони можуть бути такі емоційні, вони можуть бути якісь, ну, там, з вашої точки зору незрозумілі, але, ну, у них є свій пешен, у них є своя, тобто їх продукція, зазвичай їх таке дитя, за яке вони хвилюються, за яке вони переживають, тому, ну, тобто, трошечки отак змістити перспективу, їх зрозуміти, і вони вам, можливо, почнуть більше подобатися. Ну, і
будьте тут для них, тобто не залишайте їх без уваги, не залишайте їх наодинці з їх якимись проблемами. Тобто намагайтеся принаймні от якби підставити плече, навіть якщо ви як аккаунт-менеджер чи фаундер, ви не можете там вирішити прямо проблему сходу, але ви маєте показати, що ви на їх стороні. Комунікація, це я думаю, що це зрозуміло, що важливість комунікації, over-communicate – це дуже складно, щоб більше комунікувати, ніж потрібно. Обов'язково manage expectation, тобто у клієнта має бути завжди свіжа і актуальна інформація з приводу сроків, з приводу статусів поточних задач і всього іншого. Беріть оцей ownership над задачами, які ви робите, тобто це не має бути особливо там у випадку, якщо ви робите проект для клієнта, не просто віддали йому девелопера і робіть там з ним, що хочете. Якщо ви робите проект, то це ваша задача його заделіверити. Звісно, клієнту потрібно, якщо від нього щось потрібно, то потрібно йому про це нагадувати, але не оцей підхід, типу, з нашої сторони пулі вилетіли, а ви там далі розбираєтеся. Це не наш підхід. Тримайте клієнтів в процесі обговорення. Тобто, що я рекомендую завжди, це додати клієнтів в проектні чати. І давати їм можливість бачити цю переписку, хто там що робить, які там проблеми виникають, як ми їх вирішуємо. Тому що якщо ми, наприклад, там клієнт сидить в такому вакуумі, нічого не розуміє, потім там йому project менеджер відправляє репорт якраз на тиждень навіть. І він все одно, типу, такий не знає, що відбувається, і плюс насправді там якась проста задача на вигляд, яка в процесі виявилася складною, там вилізли якісь проблеми, які там ніхто не очікував. І якщо клієнт бачить це в комунікації, що люди з цим стикнулися, як вони вирішили це, то він буде з більшим розумінням, ніж таке, а чого у вас так довго зайняло, там, не знаю, паблішинг в App Store? Це ж типу нажав там 2 кнопки і все. Тому тримайте їх в циклі, якщо це можливо. Це вже казала, що клієнти мають знати, що ви на їх стороні. Я дуже сильно за те, що потрібно давати flexibility клієнту, тобто це особливо в цих такі часи, які нестабільні, кризові, у клієнтів теж кризи, вони там скорочують бюджети. Будьте для них гнучкими, тобто в якісь там, можливо, не фултайм локації, якісь ще там варіанти, як це можна зробити так, щоб воно і не було і для вас нормально, і для клієнта теж воно йому допомогло там через якийсь цей важкий час пройти. Але дуже важливо, я це зрозуміла, до речі, мені здається, пізніше, ніж варто було, але хочу поділитися з цим з вами. Робіть фокус на recurring revenue, тому що recurring revenue – це є ваш бізнес. Все інше – ні. Тобто всі оці фікс-прайси, які з'являються, йдуть, всі якісь там клієнти, які прибігають пофіксять мені це, я вам там заплачу двойні рейти, ще щось, це не є ваш бізнес. Тому що ви, якщо колись його захочете продати, чи якщо ви насправді навіть захочете зрозуміти, побудувати цю юніт-економіку, в якій ви розумієте, скільки ви можете там витрачати, наприклад, на маркетинг, скільки ви можете витрачати, зрозуміти ваші всі грошові потоки, то ви побачите, що от recurring revenue – це те, що у вас є. Все інше – це типу такий, як плаваючий бонус, але розраховувати на нього неможливо. Тому також моя рекомендація, до речі, ми попереводили всіх наших клієнтів, і насправді ніхто навіть не був особливо проти, на monthly ретейнери, тобто якщо навіть є у вас клієнти, які там на саппорті, чи які приходять до вас там з якимись там запросами час від часу, перейти з ними навіть на маленький, не знаю, $500 на місяць, в який ви вкладаєте, там, не знаю, 10 годин девелопера зарезервовані, але кожен місяць, незалежно від того, приходять вони з задачами чи не приходять, тобто маленький, але щомісячний платіж, він набагато кращий, ніж великий, але який прийшов і пішов.
Тому, типу, це дуже важливо і з усіма клієнтами рекомендую саме таким чином працювати. Тобто фікс-прайси це взагалі тільки якщо ви, ну, або вмієте з ними дуже гарно працювати. Більшість аутсорсингових компаній, з якими я спілкувалася, включаючи нас, ми не вміємо гарно з ними працювати, ми не вміємо на них гарно заробляти, тому от фікс-прайси це тільки вже на крайній випадок, якщо вже прям геть немає ніякого вибору. І важливий момент, який я завжди як це, з командою завжди це проговорюю з лідами, що ніколи не можна погано говорити про клієнтів. Навіть якщо ну, там, ви відчуваєте щось не зовсім good vibes в сторону клієнта. Ми це ніколи не виносимо на обговорення, ніколи так не говоримо з командою. Навпаки, ну, типу, задача кожного менеджера це намагатися зрозуміти клієнта і пояснити це команді, наприклад, якщо навіть здається там якийсь неадекватний якийсь мув зі сторони клієнта, за цим завжди лежить якась логіка. Тобто більшість, ну не більшість, взагалі всі люди, вони керуються якимись гарними намірами. Звісно, е, вони можуть там не співпадати, наприклад, там якісь способи реалізації, вони можуть там не співпадати з тим, як ми це бачимо, але ну, мало хто з клієнтів от хоче щось зробити саме для того, щоб от нас якось там, не знаю, образити, чи там обманути, чи ще щось. Тобто більшість все-таки людей, вони, ну, типу, у них є якась ціль, не знаю, у них є певний бюджет, який їм треба влізти, бо в них просто немає більше грошей. У них є якесь бачення свого рідного проекту, продукту, який там ви не як команда там не бачите, не розумієте. Чи у них, наприклад, не знаю, там сроки горять, там їх інвестори там якось прямо вже дуже душать, що там треба вже щось зробити. Тобто вони теж люди, але їх внутрішня мотивація, вона завжди позитивна. Мало хто вважає себе там злодієм якимось чи ще якимось. Тому, типу, пробувати включити емпатію, пробувати поставити себе на їх місце і зрозуміти, що ж їх так цепляє і що для них важливо. І ніколи про них погано не говоримо і не даємо іншим говорити. Тобто, якщо ви чуєте, ну особливо, якщо тут фаундери є. Хто хто може там говорити іншим людям, що їм казати, що не казати. Якщо ви бачите, що хтось говорить, там свариться на клієнта, то ви це намагаєтеся все-таки змягчити краще, ніж підключатися. Да, такий поганий клієнт. Ні, ви скоріше такі, ну там, ну давайте там його зрозуміємо, він там був втомлений, ще щось. Ну, тобто, оцю атмосферу поваги і. Ну, я не можу сказати, що прям вдячності, тобто з клієнтами потрібно, звісно, вибудовувати партнерські стосунки. Тобто це не те, що ми, ну як, їм служимо, а вони такі, якби пани, які можуть робити все, що завгодно. Ні, звісно, це, ну, от те все, що я розповідаю, як потрібно відноситися до клієнта, ми очікуємо такого самого відношення і до нас. Тобто, якщо там. Не знаю, немає цієї поваги, немає такого більш рівноправного якогось відношення. Знову ж таки, якщо клієнт, наприклад, не робить жодної якоїсь спроби поставити себе на наше місце також, ну тому що це ж двостороннє, то, звісно, можливо, там це не зовсім наш клієнт і має сенс з ним розставатися. Тобто я не хочу сказати, що потрібно жертвувати своїми інтересами заради клієнтів, але от намагатися їх зрозуміти, насправді, ну, можливо, не полюбити, але принаймні просимпатизувати їм. Це важливо для того, ну, тому що люди це теж відчувають. Люди відчувають, навіть якщо ви такий, типу, знаєте, за маскою такої вічливості, доброзичливості, а всередині у вас якби і геть інші емоції, клієнти теж це відчувають, і вони не будуть хотіти знаходитися в цих відносинах. Тому так, дуже вам дякую. Якщо є якісь у вас питання чи
Можете мені доєднуватися в Facebook, можете писати ой, Facebook, в LinkedIn, можете писати, можете задавати їх зараз. Дякуємо дуже за вашу презентацію. От якось так легко на одному диханні стільки безцінних порад дали нашим учасникам, як потрібно себе вести, що потрібно робити, як бути оцим максимально щирим та наближеним до клієнта. Я от собі кілька нотаток зробив, те, що незважаючи на кризу, можливе таке зростання, потрібно працювати для того, аби забезпечувати ріст, те, що потрібно ставитись до клієнта так, як ви хочете, аби ставились зрештою до вас, те, що потрібно фокусуватись на довгостроковій перспективі, замість того, аби на якісь короткострокові речі звертати увагу. Не можна недооцінювати все те, що стосується аккаунт-менеджменту. Потрібно комунікувати в усьому, потрібно спілкуватись, відчувати свого контрагента, свого партнера по бізнесу. І потрібно бути гнучким для того, аби максимально все втілити в життя, для того, аби досягнути і прибутковості, максимальний він-він стратеджі для себе. Ну і при цьому ніколи не бути негативним по відношенню до клієнта, оскільки це ключ для того, аби зворотні до себе отримати. А ми, звісно, хочемо позитиву, нових бізнесових звершень і всіх здобутків для того, аби наш бізнес масштабувався. Але при цьому у мене зустрічне питання до вас. От зараз, от я бачу те, що у Києві та частинці України оголошена повітряна тривога. Принагідно закликаю наших учасників бути у безпечних місцях, безпека понад усе. І з одного боку, ви говорите про те, що потрібно дивитись на довгострокову перспективу і не зупинятись на якихось речах локальних, короткострокових. З іншого боку, ми стикаємося з тим, те, що ті ризики, військові ризики, які зараз ми відчуваємо в Україні, вони досить часто приводять до того, що наш горизонт планування він зменшується, звужується. Ми не можемо передбачити ті речі, які від нас абсолютно не залежать. Скажіть, будь ласка, от як поєднати все те, що стосується довгострокового планування, із тою невизначеністю, і з тими ризиками, які диктує нам сучасний Shiva World, які, зокрема, диктуються нам складною ситуацією, в якій зараз знаходиться Україна? Дякую за питання. Володимир, тут, дивіться, такий момент, що для наших клієнтів, для них, ну, війна- це щось, що знаходиться далеко. Ну, тобто вони, звісно, відчувають відголоски, вони там бачать, якісь там зміни, в глобальній політиці, але, наприклад, там, не знаю, американських клієнтів їх набагато більше тривожить там не війна, а якась там політика Трампа з приводу фінансування, там порізані якісь як це, фонди, які там займаються розвитком і тому подібне, якісь там інші питання, ніж війна. І тут знову ж таки про довгострокове, що в будь-якому випадку, звісно, тактичні рішення, які там зараз диктуються, що сьогодні там щось трапилося, нам потрібно знайти якийсь необхідний там путь, щось запропонувати. Ця гнучкість, про яку я говорю, це дуже важливо. Але Е, стратегічно для клієнта ми все одно маємо фокусуватися на їх довгострокових цілях. Тому що ну, вони навпаки, вони так же ж нервуються. Коли вони працюють з українцями, вони і так типу нервуються. Більшість з наших клієнтів, ну не більшість, всі наші клієнти, вони з нами залишилися, ніхто нікуди не пішов. Але вони все одно десь там на підсознанні, тобто не знаю, у нас є декілька співробітників, яких призвали, наприклад, в армію, і нам потрібно їх там швиденько заміняти. Ну, якось там те, що там світла не було, то ми якось це обходили. Тобто, але важливо свої проблеми на клієнта не переносити. Тобто, навпаки, це скоріше потрібно змягчити, тобто, що ні, все нормально, ми все одно працюємо, ми там знайдемо заміну, все добре, і ми думаємо, ми фокусуємося як команда, з якою ви працюєте, все одно на ваших довгострокових інтересах, а не на наших короткострокових проблемах. Ну, такий скоріше підхід і такий майндсет потрібен для того, щоб клієнти саме відчували себе впевнено і комфортно з вами. Клас, дякую.
І бачу те, що от якраз питання у нас і прилетіло до нашого чату. Дякую, і принагідно це вже там поінт для того, аби стати найактивнішим учасником нашої сьогоднішньої дискусії. Отож, яку пораду ви дали б стартапам, що тільки починають працювати з першими клієнтами і прагнуть перетворити ці стосунки на довгострокове партнерство? Марина, дуже дякую за питання. Дякую, Марина. Стартапам, ви маєте на увазі продуктовим компаніям чи, стартапам в плані з недавно створеним аутсорсинг? Можна розм'ютити мікрофончик, голосом Можете. уточнити, якщо зручно. Які нещодавно Нещодавно. створені. Добре. Ну, насправді принципи всі такі самі. Скоріше за все, якщо ви тільки недавно створилися, то у вас і команда невелика. Тут дуже важлива роль фаундера в цій ситуації, тому що саме, ну там не знаю, мабуть, до людей 50 фаундер все одно залишається точно головним сейлзом компанії, головним аккаунт-менеджером. Не знаю, на початку, можливо, там ще якісь виконує ролі в компанії, там, якщо недавно створилася, так точно. Тому тут дуже важливо саме особисте спілкування. Тут якраз, скоріше за все, можливо, фаундер там і буде якимось проджект-менеджером ще у маленьких компаній так часто буває. Ну, у нас принаймні так було. Тому тут ще є більше занурення саме в проблематику продукту, саме в те, як воно там зроблено, фічі і все інше. Тому тут би я рекомендувала такий робити ще як певний апсел майндсет мати для того, щоб що таке взагалі апсел майндсет? Це не про те, як типу ви клієнту щось впарити побільше, побажано і пошвидше, а скоріше в тому, що весь час ми дивимося на проект клієнта, на нашу співпрацю і задаємо питання, як ще цей бізнес може розвинутися краще і як ми можемо в цьому допомогти. Тобто, от скоріше з такої точки зору, що аналізувати клієнтів, аналізувати аналіз конкурентів, наприклад, підписатися на них і дивитися, які у них там додаються нові фічі, які в них, не знаю, які вони там роблять активності. Знову ж таки, більш широко мислити, що ми ще можемо запропонувати. Тобто показувати клієнту, що ви розумієте, що він будує, ви розумієте, навіщо він це будує, ви розумієте його клієнтів. Тобто це дуже важливо для того, щоб краще з ними вибудовувати стосунки, вони більше і більше вам довіряли і довше за вами працювали. До речі, воно так само працює і на пресейлах, тобто навіть для нових клієнтів. Якщо ви вникайте завжди в те, що він говорить, тобто не зібрати так, що вони там собі, якісь вайрфрейми вони зробили, чи вимоги, а саме от намагатися вникнути, навіщо вони це роблять, для кого вони це роблять. Якщо у вас є вже зараз якесь розуміння, можна дати їм якусь пораду. Тобто вони мають на преселі, це також вони куплять набагато більшою ймовірністю у людини, яка вони бачать, що вона розуміє, про що йде мова, ніж просто така, ну, типу, такий сейл, як такий клерк, касір, який такий, так, давайте це ви зробили, це буде коштувати стільки, не підходить, ну добре, до побачення. Тобто от такий підхід, типу розуміння, у нас так само був недавно якраз випадок, от прямо ми закрили цього клієнта минулої п'ятниці, це про те, що я вийшла на дзвінок з ним, і я от реально просто вникла, в що вони роблять. І він розказав, я задавала дуже багато питань, ну саме от я собі вже уявляю, як ми це робимо, з чим ми стикнемося, які там будуть проблеми, на що звернути увагу. І потім він говорить, ну там свій бюджет, який є, я розумію, що ми ну ніяк в нього в такий не вкладемося, він занадто маленький. І він говорить, у мене вже є там багато пропозалів на цю суму, ну і я там йому вже потім пишу, що ну ми так порахували, ми точно, у нас там наша мінімальна там оцінка, вона буде в 2 рази більше, ніж у вас бюджет, тому, типу, ну, мабуть, не вийде у вас, якщо ж є пропозали, то
Ну, спробуйте з ними попрацювати, якщо що, допоможемо чимось іншим. І він потім приходить такий: ви знаєте, я подумав, давайте все-таки я окей, я підніму свій бюджет. Тобто він в 2 рази збільшує свій бюджет для того, щоб попрацювати з нами. Саме через те, що от на дзвонику ми показали, що ми розуміємо, ми вникаємо і ми знаємо, як це зробити. Супер, дякую. Dear participants, please welcome. Please welcome to our discussion. Please don't hesitate to put your questions to chat. Please raise your hand. Отож, от як же замотивувати учасників для того, аби долучитись до нашої дискусії вже і англійською мовою? Бачу, є запитання, як краще знайти підходи до офлайн клієнтів. Максиме, дякую за ваше питання. В смислі, як їх залучати, чи в смислі, як їх розвивати? Ну, з офлайн клієнтів до них треба їздити, з ними треба дружити. Зустрічі офлайн, якщо є Зустрічі можливість, офлайн. так. Якщо ви маєте на увазі, що проблема в тому, що потрібні зустрічі в офлайн, але немає можливості виїхати, ну це проблематичніше. Але тоді потрібно снаряжати когось, хто може виїхати. В принципі, щоб зустріти, щоб подружитися. Да, дивіться, тут зустрічами офлайн, ну і взагалі з нетворкінгом, якщо у вас вже є поточні клієнти, і у вас є можливість приїхати до них в локацію, їдьте. Робіть, да, от, наприклад, ходити на ті ж конференції, робити якісь типу сумісні івенти. Тобто, чим більше ви можете офлайн комунікувати, тим, звісно, ви більше закріплюєте ці відносини. Тобто, якщо є можливість раз на рік, принаймні до всіх своїх клієнтів злітати, випити з ними кави, можливо, зробити ще якусь біздев, рот, шоу, активність. Це дуже, дуже було б гарно. Якщо про нетворкінг, тобто як залучення офлайн клієнтів, тобто знаходження нових, ну тут, звісно, важливо не очікувати дуже швидких результатів, тобто з ними потрібно вибудовувати відносини. Тому, типу, це для того, щоб вони стали клієнтами від лідів, то це має пройти деякий час. І, ну, не знаю, мені здається, що таких відносин прямо гарних, ну, дуже багато їх не може бути. Тому, типу, скоріше я би, можливо, вже в такому випадку до них би там прям до всіх не їздила. Якщо є якісь дуже цікаві, ну це вже більше скоріше як аккаунт-based маркетинг чи щось таке, то вже можна їх точечно там дожимати, але як така загальна історія, до своїх поточних треба їздити, до лідів, якщо вони там не дуже гарячі, то я не бачу. Клієнт може порадити інших. Звичайно, клієнт може порадити інших, і це і є наша ціль, щоб вони не тільки з нами працювали і збільшували з нами чеки, а й радили іншим нас. Ну що ж, супер, дякую. І на завершення, можливо, запитання. Бачите, коментар теж Дякую. було надзвичайно цікаво, надзвичайно корисно. Дякують. І на завершення дозвольте ще одне питання від мене. От ви CEO та фаундер проекту. От можете розказати про той момент, про той інсайт, коли ви відчули цю точку неповернення, те, що ви хочете заснувати в свою компанію, свій бізнес, те, що ви хочете керувати цим процесом, оскільки під час вашої презентації відчувалось те, що от кожне слово, яке ви говорите, кожен стейтмент, то йде з вашого досвіду і з вашої величезної кількості взаємодії з клієнтами, і все це було ну так надзвичайно душевно, щиро. Поділіться цим моментом, коли відчули те, що так, буду робити свій бізнес. Ну, це насправді не те, що був така точка якась неповороту. Воно скоріш так органічно виникло, тому що я працювала в стартапі, який не взлетів в якийсь момент, ну він закрився, і ми залишилися з командою і вирішили, що ну давай, ну класна команда, давайте щось попробуємо ще робити далі разом. І я знайшла декілька перших клієнтів, і ми, власне, з ними почали працювати. Тому це скоріше такий не був такий момент, все, я типу з сьогоднішнього дня, я бізнесмен, інтерпренер і буду робити саме таку компанію. Тобто воно просто скоріше так якби плавно перейшло з такої найманої ролі в стартапі в роль фаундера і управління команди.
Клас. От Максим, продовження, можливо, мого запитання. Кажете, що у вас дуже багато крутої енергії під час комунікації. Це неймовірно круто. І от просить поділитись, як саме так круто виходить. О, дякую, дуже приємно, дуже приємно це чути. Не знаю, це я не можу сказати, що я якусь, використовую техніку чи щось. Це, мабуть, скоріше як, такий, знаєте, у кожної людини є свої сильні і слабкі сторони. Моя це справді, типу, я люблю, знову ж таки, коли я говорю чесно, щиро, то воно в мене і так і виходить. Тобто я не готуюся, тому от я насправді бачу, що я швидше, наприклад, розказала цю презентацію, ніж, можливо, Володимир би хотів, тому що воно просто йде як потоком. Я не можу готуватися навпаки. Тому, типу, там мої маркетологи, наприклад, вони так трошки скриплять з цього приводу, що не по скрипту йде, а більше як імпровізація. Тому, типу, якось так. Своя така моя особливість. Але мені дуже приємно чути комплімент. І бачу те, що від учасників у нас багато сердечок в нашому живому ефірі. Дякуємо. Щиро дякуємо вам за те, що були разом із нами, те, що поділили своїми інсайтами, цією харизмою, енергетикою. Дякуємо за безліч корисної інформації і учасникам. Єдина додаткова порада втілювати то все у життя, пробувати на практиці. Можна дуже багато усього знати, але починає працювати, коли дійсно ми то все втілюємо у наших практичних кейсах у повсякденному житті. Ну і недаремно психологи кажуть те, що правило 72 годин. Якщо протягом 72 годин якусь із навичок, скілів, знань, вмінь, яку ви почули під час заходу, ви не втілите у життя, то у такому випадку і залишиться теоретичною знахідкою, але не буде працювати на вас. Ми ж хочемо, щоб усе працювало, тому втілюємо порада на практиці 3 доби є для того, аби принаймні якусь із навичок порад взяти із презентації, втілити. Ну а далі наступною так точно успіх буде за нами. Дякуємо, дякуємо за вашу Дякую вам. презентацію.